А ну, ходи сюда. Прощайте, хлопцы! За вільну Україну борються, а самі трусяться, бояться одне одного. Хто перед вами стоїть, вуйцю? Прошу пана генерал. От видите. А хто у вас, куриний атаман? Дружевус. Дружевус. Слышали про такого? А скільки у нього моргів землі? 120. А у вас? 3. Що, 3 сотні? 3 морги. Три морги. Вот видите? Чуете? Три морги. А за что воюете? За вільну Украину. А, так. А против кого? Против немцев. И что? И против москалей. Потому что вы их приказы выполняете, хоть и украинцы. Человече добрый, а вы знаете, что в Киеве сидит Прюцман? А вровно Еріх Кох. Чув. А у Львові, який вони, фашисти, назвали Лембергом. Старе місто наше. Львів назвали Лембергом. Там Франк сидить. То чиї мені накази виконувати? Читайте, чоловіче. Я не грамотний. Хто грамотний є, а ти молодой, іди сюди. А ну, ходи сюди. На, прочитаю там внизу. Типографія Берлін. Чув? Вот откуда ви имеете програму і откуда прикази получаєте. Ви слышали? Типографія Берлін. А уже седой чоловік. Ідіть. Куди? Ідіть землю пахать.